Всіх з прийдешніми святами. І таки маємо проблему з генератором. Якщо хтось не знає, десь у грудні я психонув, вирішив придбати резервний генератор маленький, щоб він мене виручав, коли у мене, можливо, накриється оцей великий. Бо в мене є великий основний і ось цей маленький. Плюс я хотів маленьким користуватися, щоб він мені економив бензин, бо великий дуже багато жре. Коли я його брав, оцей маленький Тагрет, так вийшло, що усюди, де б я не дзвонив, мені казали, що генераторів немає. І ось знайшов я пропозицію на ось цей генератор. Реально за дуже дорого. Коштувало воно, якщо я не помиляюся, 64 тисячі гривень. Хоча насправді воно повинно коштувати приблизно на сьогоднішній день десь 30-40 тисяч гривень. Чому я так думаю? Тому що ось продзвонюючи вже з кінця грудня, вже ці генератори по таких цінах з'явилися і дуже багато їх можна знайти. І саме ці, і інші такого ж саме, в таких самих характеристиках. Проблема у тому, взяв і взяв, дорого, сам собі якби зробив проблему. Проблема в тому, що до мого відома продавець нормально не довів, що він без гарантії. На сайті, де я купляв, було написано щось 14 днів про возврат. Як зазвичай у всіх товарах це пишеться, що дійсно покупець має право 14 днів на возврат. Продавець думає, що те, що він написав, що ми можемо вернути тільки протягом 14 днів, і це вся інформація, яка стосується гарантії. І можна покупцям не писати, що гарантії у вас не буде. Схема, виходить, працює таким чином. Я купив, отримав на пошті. На пошті, звичайно ж, я його там не відкрию, не розпакую, не запущу його навіть. Потім дивлюсь коробочку, гарантії немає. Думаю, зараз подзвоню, бо забули, мабуть. Бо, буває, люди забувають, що мені тут психувати одразу. Дзвоню, а вони такі кажуть, ні, гарантії нема. І розумієте, потім я спілкувався, чи може я їм назад вислати цей генератор. Вони кажуть, можете. Але гроші ми вам вернемо десь через 2 тижні після того, як ми отримаємо генератор. Тобто мені треба, оплативши всі гроші, вислати назад генератор. Тобто всі шанси є до того, що просто можна залишитись і без грошей, і без генератора. Тому я вирішив почати користуватись цим генератором. Розуміючи, що коли я вже починаю ним користуватися, то возврата, звичайно, вже не буде ніякого, бо як тільки ви заливаєте бензин і масло в генератор, генератор вже вважається використаним. Тобто продавець мені про це не писав, після того, як я вже в афігі спитав, а де ж гарантія. І я зрозумів, що ризикувати і відправляти їм ще щось я взагалі не хочу. І вирішив користуватись генератором. Але ось він поламався. Ось він тепер стоїть і не може запуститися. Я перевірив в ньому рівень масла, перевірив свічку. Не запускається. Раз, витягнули це, включили. Бензин залив повністю, щоб повний бак був. Так, не заводиться. На всякий випадок я написав продавцю, що ось поламався він. Звичайно ж, продавець сказав, це вже не мої проблеми. Не прям так, він написав, що я ж вам вже розказував. Возврату вже не буде. Тобто не возврату, а гарантії ніякої нема. Я сформулював таким чином, чи може він чимось допомогти. Я так розумію, нічим він не планує допомагати. І що мене більш всього дратує? Навіть не дратує. Що б я хотів би винести з цієї ситуації? Ось дивіться. Зараз в країні складні часи. Здається, так мені здається, що нам треба всім консолідуватися. Не робити шкоди один одному, щоб у нас все було гарно і ми вистояли у цій війні.
Так, ну це вже дуже пафосно, що загнув. Ну, суть у тому, що ми повинні намагатися зробити благо один для одного. Ми соціальні істоти, ми функціонуємо в економіці країни, і якщо якісь дуже вумні перекупи накручують ціну на рівному місці, а мені чомусь здалося, що саме цей генератор, який мені продали за 64 тисячі гривень без гарантії, що це був якраз саме той випадок, тому що я їх вже там, через тиждень-два побачив дуже багато варіантів пропозицій за там, 45 тисяч, ну реально дешевше. Тобто мені чомусь здалося, що це просто навіть не... Ну, ця людина, яка продала мені, він сам не завозить їх, він просто десь у когось його забронював, цей генератор. І, мабуть, багато гравців на ринку так роблять. Типу, є якась там кількість генераторів, їх всі забронювали, такі перекупці. В ітогі ніхто із людей, яким треба генератор, не може його купити, попит зростає. І знаходяться такі люди, як я, які купляють. І одне діло, якби я б задорого купив, але мені б допомагали з проблемою з генератором. Але ж тут, типа, все, про всі проблеми тепер твої. Я розумію, що ну, якихось там претензій до самого продавця я виставити не можу. Я можу всього лиш закликати не купляти у нього нічого. Чому? Вам же ж, в принципі, все одно, що яка проблема сталася у мене. Дивіться, якщо така ціна завищена на цей генератор у нього, то чого ви думаєте, що у нього не завищені ціни на всі інші генератори, які продаються, а також на всі інші товари? Знову ж таки, генератор без гарантії, який заїхав в Україну, можливо, заїхав якось по-чорному і не дуже правильно, не знаю. Тому я вважаю за важливе освітити цього продавця і щоб ви знали, що у нього висока ймовірність, що ви купите щось, що дуже накручене і не коштує тих грошей. Так мені здалося, судячи з моєї ситуації. І в котрий раз нагадую, що у компанії Intertool, на відміну від недобросовісних продавців, діє промокод на знижку до 15%. Промокод ArmorySmith 2023. Переходьте на сайт і зможете придбати зі знижкою і, наскільки я розумію, ще й з гарантією дуже багато цікавих і корисних речей. Чому я вважаю, що недобросовісний продавець? Тому що, ще раз наголошую, до мого відома не було доведено того, що посилка відправляється без гарантії. Мені, до речі, у коментарях писали, а типу що, продавець повинен був червоними літерами написати не без гарантії? Так, саме так він повинен був зробити. Наскільки я розумію, він такого, здається, не зробив. Давайте подивимось. Ось наше посилання. В чому проблема? Проблема в тому, що тут не написано без гарантії. От. Просто написано повернення товару протягом 14 днів за домовленістю. Тобто я зрозумів, що як зазвичай так пишеться. І зазвичай на такі речі, як це такий генератор, зазвичай є гарантія. Тут не написано про відсутність гарантії. Не написано ні тут, не написано ось тут нижче. Так, максимальна передплата, що там? Я цього не бачу. Цієї інформації про відсутність не було мені доведено ніяк. Ні по телефону, ні в переписці, ніде. Так, у нього в об'явах щось там написано про 14 днів, але, знаєте, це сприймається як, так і повинно бути. Завжди у всіх товарах написано про 14 днів. Тобто, ви хіба можете зрозуміти з цих 14 днів, що це відсутність гарантії? Не можете. Я оце щойно ще обдзвонював дуже багато продавців. Реально, як я казав,
більшість надають гарантію, або якщо у них немає офіційної гарантії, вони так і кажуть, у нас офіційної немає, у нас є просто гарантія від нашого магазину там, на півроку або рік, і ми там поремонтуємо, в общем, будемо допомагати вам з вашою проблемою. Я дуже жалкую, що я купив саме у цього продавця. Закликаю всіх обдумати покупки в цього продавця. Закликаю всіх там, закликаю не купляти генератори або такі складні механізми без гарантії, тому що, ну як вже мені пояснили, це може свідчити про те, що це якимось як це сказали там, типа контрабандою завезено. Ну я не дуже розумію. Мені здається, що це не є контрабандою, да? Ну, типу, по чорному завезли і все. Розумієте, у нас в Україні багато нормальних продавців, багато нормальних магазинів з сервісами і з ремонтними майстернями. Я вважаю, що дуже важливо надати роботу саме таким добросовісним людям, які тримаються за своє ім'я, цінують його і не намагаються видрати якомога більше з якоїсь важкої ситуації. Тому бажаю вам всім не робити моїх помилок. А що там буде далі з генератором, буду розказувати. Зараз у мене буде якийсь ремонт з ним. Якісь, мабуть, гроші будуть витрачені на цей ремонт. Отакі от у нас справи. Нічого, тримаємось, працюємо. В принципі, це невелика проблема. Так що розберемось. Всім пока.